Американський актор Біллі Портер на нещодавній церемонії «Оскар» став головним героєм «Червоної доріжки». Його пишне оксамитове плаття-смокінг зчинило фурор та затьмарило найекстравагантніші наряди інших зірок. Та актор на цьому не зупинився і продовжив епатувати публіку ласу до сенсацій. Актор став героєм травневого номера журналу «Закат», дав інтерв'ю та прикрасив обкладинку. Для зйомки Портер приміряв рожеву сукню з тюлю, об'ємний капелюх з пір'ям та жовтий костюм з бахромою. Не бійся бути тим, ким ти є насправді.